людей поранені внаслідок масованого нічного обстрілу Миколаєва. Росіяни пошкодили приватні будинки, травмпункт та автомобілі. Вщент згорів гуманітарний склад з продовольством та ліками. Від ударної хвилі та уламків вікна вилетіли і в сусідніх лікувальних відділеннях. На території медичного диспансеру виникла пожежа. Вогонь загасили. Персонал та пацієнти не постраждали, повідомила місцева влада. Внаслідок російських обстрілів рятувальники Миколаївщини за добу ліквідували 10 пожеж. Один загиблий та один поранений. У лікарні помер 72-річний чоловік, який дістав поранення від російського обстрілу Салтівського району Харкова сьогодні вранці. За словами міського голови Ігоря Терехова, рашисти обстріляли зупинку громадського транспорту та двір багатоповерхівки. Українські захисники схопили 11 російських окупантів. Наші морські піхотинці взяли у полон одного офіцера, одного прапорщика та ще 9 мобілізованих із так званої ДНР. Це сталося напередодні унаслідок контрнаступальних дій на Херсонщині, уточнили у ВМС. Далі цитую: окупантам, які потрапили в полон, пощастило, адже Україна дотримується норм міжнародного права. Усі полонені передані до відповідних компетентних органів. 872 людини, серед яких 203 дитини, змогли виїхати з тимчасово окупованих територій Харківщини. Голова обласної державної адміністрації Олег Синягубов розповів про сьогоднішню евакуацію мирного населення. Нині всі цивільні, які виїхали у безпеці. У підготовці та проведенні евакуації брали участь медики, рятувальники, правоохоронці, органи місцевого самоврядування, РВА, департамент цивільного захисту ХОВА та волонтери. Продовжуємо тримати зв'язок із нашими людьми, які опинилися в окупації, та надавати їм усю можливу допомогу, заявив Синягубов. СБУ викрила плани РФ щодо псевдореферендуму на Херсонщині. Так, рашисти сподіваються легітимізувати входження частини Південної України до складу Росії. Вони вже розробили концепцію підготовки до фейкового волевиявлення і визначили основні напрями роботи з прив'язками до дат. За даними Служби безпеки, основну роль в організації та проведенні псевдореферендуму загарбники планують віддати прокремлівській організації «Волонтери за Росію». Її учасники мають розосередити в регіоні для імітації підтримки окупантів місцевими жителями, а також створення постановочних сюжетів для РосТБ. Згідно з перехопленими ворожими матеріалами, колаборанти доповідають своїм російським керівникам про те, що херсонці не сприймають ідеї приєднання, чинять активний супротив та очікують на звільнення регіону від агресорів. Наразі СБУ ідентифікувала та встановила місце перебування всіх зрадників та їх координаторів з РФ, причетних до організації псевдореферендуму. 46 населених пунктів на Херсонщині деокупували від початку повномасштабного вторгнення. Більша частина звільнених міст та сіл знаходиться на півночі області на межі з Дніпропетровщиною. Про таке заявив виконувач обов'язків Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. Він зазначив, що звільнені села практично зруйновані на 90%. Вони і сьогодні перебувають під постійними обстрілами. Населення переважно виїхало. Проблема в тому, що вони дійсно знаходяться і на сьогоднішній день під постійним обстрілом. Лева частка, скажімо, населення, звичайно, виїхала звідти, але в деяких населених пунктах ще там залишається люд. Тому проведення, це зруйновані і електромережі, системи водопостачання, газопостачання. Ми ж розуміємо, що під обстрілами це проводити ремонти дуже складно. Спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі відвідає завтра Тайвань у межах свого турне Азією, повідомляє CNN із посиланням на високопоставленого тайванського урядовця та офіційного представника США. За словами тайванського чиновника, очікується, що Пелосі залишиться в Тайвані на ніч. Офіційний представник США додав, що представники Міністерства оборони працюють цілодобово, відстежуючи будь-які пересування китайців у регіоні та розробляючи план забезпечення її безпеки. Тим часом
МЗС Китаю заявив, можливий візит Ненсі Пелосі на Тайвань матиме серйозні наслідки. Про це повідомляє Reuters. Відповідаючи на запитання, яких саме заходів може вжити китайська армія, офіційний представник Піднебесної сказав, якщо Пелосі наважиться приїхати, то почекаємо і побачимо. Тим часом авіаносець ВМС Китаю Шаньдун залишив свій військовий док на Хайнані і сплив у невідомому напрямку, пише видання SlickGist. Водночас збройні сили Тайваню приведені у стан підвищеної бойової готовності. ЗМІ пишуть, що Міністерство національної оборони Тайваню відмінило відпустки деяких офіцерів та солдатів і мобілізувало сили ППО для підготовки до війни у зв'язку з останніми подіями. Серби, що проживають на півночі Косова, розібрали частину барикад. Про це пише Reuters. Репортер агентства додав, що їх розібрали не повністю. І у другій половині дня міст біля прикордонного переходу Берняк залишався заблокованим. Нагадаю, що уряд невизнаного Косова вирішив відкласти на місяць рішення про перереєстрацію документів і автомобільних номерних знаків Сербії. Але для цього етнічні серби, які протестують на півночі Косова, мають повністю прибрати барикади на кордоні. Таке рішення ухвалили на прохання США. Водночас влада Косова назвала ці протести спробою дестабілізувати республіку і поставити під загрозу мир і безпеку громадян. На думку уряду, заворушення спровокувала та підготувала сербська влада. Міжнародні сили під керівництвом НАТО, які відповідають за забезпечення стабільності в Косово, готові втрутитися, якщо стабільність опиниться під загрозою. Перше судно з українським продовольством вийшло з Одеського порту. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр інфраструктури України Олексій Кубраков. Йдеться про судно «Разоні», яке під прапором «С'єра-Леоне» прямує до порту Тріполі у Лівані. Воно рухатиметься коридором, безпеку якого підтверджено нашими партнерами-гарантами ООН та Туреччиною. На його борту 26 тисяч тонн української кукурудзи. Олексій Кубраков нагадав, що Україна є четвертим найбільшим експортером кукурудзи у світі, тому можливість його вивезення через порти – успіх для забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Відправка цього українського зерна має велике гуманітарне значення. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй висловлює подяку урядам Туреччини, України за підтримку цієї ініціативи. Я і екіпаж мого судна дуже раді, що завантажились та нарешті повертаємось додому. Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним. Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого. Сподіваюся, що за 5-6 днів ми дістанемось порту призначення. В Україну прибули три РСЗВ «Марс-2», які передала Німеччина. Міністр оборони Олексій Резніков подякував партнерам за поставку та передав привіт німецькій колезі Крістін Ламбрехт від українських артилеристів. Як зазначає мілітарний, система «Марс-2» фактично є ліцензійною копією американської М-270 МЛРС та має лише незначні допрацювання. Артилерійська частина системи має 12 транспортно-пускових контейнерів та може бити на відстань до 70 кілометрів. Укрпошта закриє відділення на тимчасово окупованих територіях. Зараз у компанії більше немає можливості продовжувати роботу та водночас гарантувати безпеку співробітників через тиск росіян. Про це повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. В Запоріжжі, а до цього у Херсоні, Укрпошта виплачувала сотні тисяч пенсій, приймала та перераховувала платежі за комунальні послуги, а також доставляла продукти. Гендиректор зазначив, що нині існує загроза, що поштарів можуть пограбувати окупанти. Працівникам не дають доставляти виплати, оскільки загарбникам потрібно зібрати паспортні дані пенсіонерів, аби надалі платити їм рублями. Однак Смілянський запевнив, що Укрпошта повернеться до обслуговування українців після звільнення територій, включно з Донецькою, Луганською областями та Кримом. Не поїде під звуки сирени. У Києві почнуть зупиняти рух наземного громадського транспорту під час повітряної тривоги. Про це повідомили КМДА. Рішення стосується і приватних перевізників. Маршрутки глушитимуть мотори відповідно до правил дорожнього руху. Пасажири мають залишити салон і пройти до найближчого укриття. Таке рішення Рада оборони Києва ухвалила після того, як ворог вдарив по зупинці громадського транспорту в Миколаєві. Жителів столиці закликають не нехтувати сигналами
сигналами повітряної тривоги та дотримуватися комендантської години. Підтримати копійкою. Українці зможуть задонатити на потреби ЗСУ монети. Нацбанк запустив благодійну акцію «Смілива гривня». Дрібні гроші з ваших кишень та скарбничок допоможуть українським захисникам боронити країну. Збір триватиме протягом наступних 3 місяців. Кожен українець зможе здати в банк монети номіналами 10 та 50 копійок, а також металеві гривні 2, 5 і 10. Пункти прийому будуть відкриті по всій країні, зважаючи на безпеку.